Всім привіт з Києва. Друзі, починаються київські мої влоги. І якщо ви уважно вивчили мій канал, і якщо ви заходите дійсно отримувати насолоду, спілкуватися зі мною, то я завжди рада всім, хто заходить на мій канал. В описі каналу написано: знімаю те, що мені цікаво. Друзі, я знімаю на каналі у себе те, що мені цікаво, те, в чому я знаходжу насолоду, в чому я знаходжу натхнення. Натхнення я знаходжу у подорожах. Ви знаєте, це піднімає мій дух. Я подорожую Києвом, показую вам цікавинки Києва. А ще у мене інколи бувають подорожі Україною або за кордон. Отак я живу. Я показую своє життя не для контенту, не для якоїсь галочки. Я показую своє життя, чим я живу. Ось нещодавно ми повернулися зі Східниці, ви всі дивилися моє відео, як ми повернулися в Київ, як в перший же вечір нашого повернення додому Київ обстріляно було, наш район було обстріляно, і ви це все спостерігали. Дякую за слова підтримки, які ви надали мені в коментарях. Це дійсно були слова підтримки. А тепер повернемося до деяких ваших коментарів. Коли ми з Миколою від'їжджали в тому відео в минулому, це минуле відео, там Коля розповідав про те, як він набирав водичку 2С. І от у мене такий коментар був. Доброго ранку. Питтєву галерею 2С закривають на обід, щоб наповнилися резервуари з водою. Років 10-15 назад вона текла природнім шляхом з іншої сторони дороги, внизу. То вона дуже повільно тече. Там були черги нереальні. Займали чергу з 5-ї ранку. Мене навіть вагітну не пропускали тоді без черги. Там були постійні сварки. Навіть ікону вже повісили. А потім відкрили цю галерею. Але я скажу, що після відкриття вода стала слабкіша. Я раніше, як вип'ю, відразу йшла відрижка. Вона була така насичена. Зараз ту воду, яку подають в галереї, вона слабкіша. Це коментар про воду 2С і про ту питтєву галерею, яку нещодавно там відкрили. Оскільки ми п'ємо з Колею цю воду, то було цікаво цей коментар мати у себе в відео. І я вам хочу сказати, що жінка пише, що вода стала слабкіша. Я це із інших інформаційних джерел знаю, що не все так гладко, як деякі блогери це викладають для своїх глядачів. Ви знаєте, що вода і джерела, це таке, що назначає лікар. Сам ти не будеш пити ті води, тому що говорять про те, що просто нашкодиш своєму організму. Друзі, з приводу розташування вілли, на якій ми жили. Ми жили на віллі «Зоряний двір». Ця вілла мені дуже подобається. І ви знаєте, що я помітила? Деякі глядачі дійсно просто пишуть хейт, тому що їм не подобається, де ми з Колею жили. Виявляється, я повинна була порадитись з тьотями-мотями, яким здається, що вілла «Зоряний двір» перше – дуже дорога, друге – далеко від джерел, третє – да как вы посмели с мужем там отдыхать? Вот это кияни! Сором таким киянам! Про сором таким киянам нам пишуть уже давно. Деякі думають, що гроші нам падають з небес. Тому і сором. Що я можу відповісти на ці коментарі? Шановні, я буду селитися у Східниці там, де мені підходить, і там, де я хочу.
І мнення тьотій Мотій я запитувати не буду. Я людина доброзичлива до тих пір, поки мене особисто не займають. Якщо вам соромно за таких киян, як ми з Колею, то я хочу вам розказати, що на віллі Зоряний двір відпочиває дуже багато киян. То, що вам всім соромно за нас, тих киян, які відпочивають на гарній віллі? Що я хочу вам сказати? Вам соромно тому, що я знаю, чому вам соромно. Вам соромно тому, що ви не можете бронювати таке житло. Тому вам і соромно. Друзі, тому я не зрозуміла, чому ви заходите на мій канал. Значить, мій канал не ваш. Сюди заходять тільки доброзичливі люди. Скільки доброзичливих, чудових коментарів я отримала за той час, що ми були у Східниці. Причому Львів дивилися так собі, а Східницю прямо дуже-дуже. І не подобається, що ми обідаємо на віллі Галіція. І не подобається, що ми живемо на Зоряному дворі. І не подобається, що ця вілла дуже далеко від джерел. Ви що маєте на увазі? Може, вам, за вашим призначенням, далеко від джерел? А у нас що 18-те джерело, що 2С біля нас. Прямо біля вілли. На Логос 18-те джерело 10 хвилин пішки. І на 2С хвилин 15. Спустилися і відразу питтєва галерея 2С. Чому вас так турбує те, що далеко до джерел? Це, ще раз підкреслюю, ваші призначення – це ваші призначення. Ваші джерела – це ваші джерела. А наші з Миколою джерела нас чекають. І Зоряний двір нас буде чекати. Тому що ми дуже любимо це місце у Східниці. Друзі, я ще хочу сказати вам одну фішку. Справа в тому, що якщо я захочу, я взагалі води не буду пити. І буду в Східницю їздити просто для релаксу і задоволення. І ви мені не вказівки, щоб мною крутити і розпоряджатися в житті. Тому що вам так здається, що мені далеко до джерел. Шановні, дивіться тільки на себе. Тільки на себе. Ще хочу сказати, те, що я показую Зоряний двір, я ж не говорю, щоб всі ви туди їхали. Я показую те, що подобається мені, і ділюся своїм життям у себе на каналі. Ви знаєте, скільки віл у Східниці? У Східниці дуже багато віл, дуже багато. Але на Ютубі чомусь говорять тільки трішечки про деякі. Не можна зняти репортажі про всі вілли, тому що немає стільки блогерів, які їздять у Східницю. Тому я показую тільки те, що мені подобається. А якщо вам щось подобається інше, будь ласка, це ваші вподобання. Я ж не закликаю вас їхати в апарт-отель Східниця. Ви дивилися? От я дивилася блогера, україномовного чоловіка, забула, Барило, якось так, забула його прізвище, як називається його канал. Людина виклала, значить, він зняв цей апарт-отель, він так називається, Східниця. Він виклав відео 4 тижні тому, 2000 переглядів. 2000 у нього переглядів. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди ніколи не будуть відпочивати дорого. По-перше, в країні війна, по-друге, у кожного свій гаманець. І ця тема дорогого відпочинку, вона цікавить не всіх. У нас же на віллі Зоряний двір демократичні ціни. Я вважаю, що вони демократичні. Тому можна відпочивати, і я для себе, для своєї сім'ї
зробила такі висновки, що ми будемо їздити туди, як не пити води, так просто відпочивати. От. А заводи мені не пишіть, бо я сама буду керувати своїм життям, і лікар буде мені радити те, що мені треба робити на даний момент. У кожного своє здоров'я. Ось і все. Ось і все. А те, що по східниці, да, ми з Колею дуже багато намотуємо, але я, знаєте, якщо так можна сказати, я ходжу через силу, тому що в мене хребет дуже хворий. У мене грижа на грижі. То, що ви будете керувати мною і розказувати мені, що я пішки повинна ходити між джерелами. Вибачте. Як писала одна коментаторша, волов'є здоров'я треба иметь, щоб мотатися між джерелами. Правильно, підтримую. Тому у нас, знаєте, збіглося наше фізичне «могу, не могу» з призначенням лікаря. Тому ми в хорошій ситуації знаходимося і саме там, де ми можемо бути. Ну, ми ж не поїхали з Колею в «Три сини і дочка», «Три сини і донька», да? Готель. Хоча ми могли спокійно б там зупинитися. Він порівнянню з апарт-отелем «Східниця», він не такий дорогий, як апарт-отель «Східниця». От. І там, в принципі, можна відпочити. Але я вибираю тихий, спокійний відпочинок, розумієте, те, що мені підходить. Далі, був такий коментар, глядачка прямо обурилась, що ми їхали не на тому поїзді, який вона любить. Вибачте, ну це вже, знаєте, із розряду ненормальних коментарів. Що значить, ми поїхали не тим потягом? Я ж вам пояснювала в своїх попередніх блогах, перед тим, як ми їхали в Східницю, я пояснювала, що в святковий період, у ці дні в січні, неможливо придбати квитки. Вони розкуплені всі. Тому ми не їхали у Львів своїм улюбленим Інтерсіті, а ми б могли спокійно поїхати Інтерсіті. Навіщо ж мені трускавецький поїзд, колихатися всю ніч в ньому? Скільки? 12 годин? Якщо я можу за 6 годин доїхати до Львова, і із Львова до Східниці 2 години на бусі. Получається 6 плюс 2 – 8 годин. Ну не 12 же колихати. А потім приїздиш в Трускавець і там знову ж таки шукай бус чи таксі і їдь на Східницю. Мені це не підходить, друзі. Ну якщо ви більш-менш якісь математики, порахуйте, що ж ви мені радите? Який фірмовий поїзд Кобзар може бути, якщо він мені не підходить? Я не хочу ночувати в поїзді і їхати 12 годин. Навіть лежачи, я не хочу. Я хочу швиденько на Інтерсіті у Львів. От, і тому, коли буду я наступний раз їхати, то я, знаєте, я буду тільки Інтерсіті шукати. То просто в цей раз так вийшло, що ну, не було білетів, не було. І назад їхали зі Східниці, і теж така сама ситуація була, що не було білетів. І причіпними вагонами їхали, 160-й поїзд. А виявляється, це не поїзд, а 4 вагони. Його назвали 160. І він, можете уявити, як ми з Колею перенервували, коли ми приїхали, 3 години їхали, ви бачили у відео, Східниця, Львів, 3 години ми їхали рейсовим автобусом, хоча ми ніколи рейсовим автобусом не їздимо. Ну так в цей раз склалося. От. І що вам сказати? Ми приїжджаємо на вокзал, ідемо, шукаємо 160-й поїзд, а він ніде не висвічується, на табло його нема. У нас уже паніка, думаємо, а ми якраз за 10 хвилин до відправлення поїзда ми приїхали. От, і ми вже нервуємо. Коля каже, ну що, мабуть, вже не від'їдемо в Київ, де поїзд? Його нема. На табло він не висвічується. Ми таке вперше, скільки ми їздимо, ми бачили таке вперше. І що ви думаєте, шановні друзі? Потім якимось чином за 5 хвилин до відправлення поїзда він висвітився на такій-то колії. Ми біжимо туди,
а там стоїть інший поїзд з іншим номером. І нам проводниця каже: а, 160, так це цей же ж поїзд. 4 вагони причіплені до нього під номером 160. І ми отак, запихавшись, вбігаємо в цей поїзд, в цей вагон наш, а він старезний, вонючий, страшний, туалети брудні. І отак ми їхали в Київ. Ну, це нічого страшного, головне, що ми доїхали додому. І в той вечір був отакий обстріл Києва. Ви всі дивилися попереднє відео. То я вам розказую просто. Отакі нюанси. Ви не радьте, ви ніколи мені не пишіть, шановні, як краще доїхати туди чи інакше. Я сама чудово знаю і керую, і готуюсь до подорожі. А з приводу джерел і вод, заспокойтеся, будь ласка, пийте на здоров'я, а ми з Миколою будемо робити те, що ми вважаємо. Якщо ми захочемо не пити взагалі, то ми у східницю просто будемо приїжджати, лікувати свою душу, своє ментальне здоров'я і фізичне, просто відпочиваючи на віллі. Поспати досхочу, чого ми не дозволяємо собі в Києві. Бо ми працюємо і важко працюємо. Я би навіть так скажу, що ми працюємо на виснаження. На виснаження свого організму. Як хочете, так і розумійте. Я на своєму каналі дуже багато даю інформації, де я працюю, хто я, що я. Мені син говорив неоднократно: мама, не розкривай свою душу на Ютубі. Не розкривай. Дуже багато заздрісних людей. Так це хіба сьогодні почалося, друзі? Як ми були мільйон разів у Єгипті, та у Дубаї, та у Туреччині, та у Тунісі, їздили, ви думаєте, такого не було? Нас тоді взагалі, нам такий хейт писали. Так це ж було до війни. Коли кожний з вас міг заробити собі на поїздку за кордон, але ж не заробляли. А тих людей, які батрачать зранку до вечора, ви ще й клеймите, бо вам здається, що вони не туди гроші витрачають. Друзі, я буду витрачати гроші туди, куди я хочу. І вас не спитаю. Це стосується тих хейтерів, які постійно цю тему піднімають. Вам не йметься? То шукайте такі канали, на яких ви будете відпочивати, економити. Я економлю, я знаю, для чого я економлю. А от в яку сторону ви економите і що ви робите з тим наекономленим, ось в чому вся справа. Чого чіпати людей успішних, які живуть, нікого не чіпають, живуть як хочуть, і ви оце плетете в коментарях, сплетні, дрязги, оце все. Навіщо це робиться? Щоб принизити? Так мені від цього не холодно, не жарко. Написуйте, будь ласка, просувайте мій канал. От, ще хочу вам що сказати, друзі, що у Галіції ми обідали і будемо обідати, тому що там смачна кухня. Ми з Колею навіть бограч за їхнім рецептом готуємо вдома. Коли-небудь я покажу, як ми готуємо бограч. От, я із тих блогерів, яку свою, знаєте, я не оголюю свою кухню. Якщо я ще і кухню свою покажу, та з тим приладдям, що в мене на кухні стоїть, ви знаєте, я можу собі уявити. І я показую те, що поки що я можу показати, розуміючи, які верстви населення сюди заходять і що вони можуть тут робити. Бешенства ж ніхто не відміняв. Ну, укольчики собі робіть від бешенства, якщо крім хейту, ви нічого більше не вмієте в цьому житті. Укольчики, знаєте, ото є укольчики красоти, а є укольчики від бешенства. Так зробіть собі. Я дуже вдячна всім моїм глядачам, які пишуть гарні коментарі на підтримку каналу. І на підтримку в цей складний воєнний час. На підтримку моральної стійкості. Я вам дуже вдячна. Дякую вам, що ви в мене є, мої глядачі.
Ще що хотіла сказати. Ви бачили в одному із відео, я придбала собі отаку сумочку, тому що теж людям не дає спокою. Я завжди від'їжджаю з якимось подарунком. У мене ще є доця. І не мені, так доці буде. Знаєте як? Мар'янці купили у Львові дуже гарну зелену сумку із цієї серії. Тут є ще такий, бачите, таке відділення. І таке відділення там є. І я з цією сумкою вже ходжу. Я вже її взяла. І ходжу з нею, і дуже-дуже радію, що я побувала у Східниці, в Карпатах, в цьому благословенному краї, і можу собі купити якийсь подарунок. Ви знаєте, деяким не дає це спокою. Я хочу, щоб все-таки... Знаєте, як то кажуть, на Ютубі буде все. Знаєте, я не дивлюсь Адамяна Самвела, але інколи, колись я заходила туди. І було таке відео, я зайшла на відео, а він каже якраз, по-перше, він матом всіх своїх доброжелателів посилає постійно у своїх відео. Це таке, я не звертаю уваги, бо чоловік же, чоловіку хіба ти скажеш щось. Але Самвел каже так, якщо ви блогер, і ви не сприймаєте і не, як він сказав, не вивозите те, що вам пишуть хейт, тоді вам не треба займатися Ютубом. Це золоті слова Самвела. Я підтримую. Невже ви, шановні, думаєте, що як ви мені написали хейт, то я ночами не буду спати і буду дуже-дуже переживати за це? Ні. Це не так. Я вам хочу сказати, що я щаслива людина. У мене в житті є все. Чудовий чоловік, чудова сім'я, чудові діти. У мене є в житті натхнення, у мене є в житті творчість. І причому творчість не тільки на Ютубі, а в щоденному житті. Я займаюся творчістю. Тому я вважаю, що я щаслива. І щоб ви мені не писали, оті хейтери, я хочу, щоб ви знали, що від вашої думки моє життя не залежить. І ніколи не буде залежати. А крім Східниці, є ще дуже багато чудового в житті. І я вже планую наступну подорож, і вона буде не в Східницю. А коли мені треба буде поїхати в Східницю, то я нікого не запитаю і поїду в цей чудовий, благословенний край. Па-па, і до зустрічі на каналі в більш оптимістичніших відео.